На Дніпропетровщині всихає Булахівський лиман. У Павлоградському районі він займає половину орнітологічного заказника загальнодержавного значення. Сам заказник розкинувся на 100 гектарів. На половині з них колись розливався лиман. Там гніздилися понад 100 видів птахів. Більшість червонокнижних, акцентують орнітологи. Проте нині від лиману залишилося невелике болото. Що трапилося і чи можна виправити ситуацію, з'ясовувала наша Галина Ізмайлова. Ще 10 років тому тут була вода, тут були гуси та лебеді. Але зараз лиман перетворився на степ. Зовсім немає пташок, а його дно розбирають під поля. Ісчезає поголов'я фонових обикновенних видів птиць. Та зоомаса, яка повинна під'їдати вредителей наших полей, вони просто не способны это выполнять, потому что их попросту мало. Не можуть тут, як зазвичай, перепочивати й перелітні птахи. Тож голодними та втомленими змушені летіти далі, каже Листопадський. Втім, замість того, аби відновлювати лиман, говорить, його розпаювали. Попри те, що за законом у таких місцях можна лише пасти худобу та косити сіно, землю тут розорюють. Загалом фермери так споплюжили десятки гектарів, каже представник Межирідської сільської ради Сергій Соболь. Відтак у громаді почали бити на сполох. Розорено луки, вигін, який знаходиться рядом з цим заказником. Там і не виросте нічого, воно там солонці, і таких уже луків не буде. Поки це воно встановиться, там і дерева росла, і на одному квадратному метрі більше 30 видів рослин. Булахівський лиман почав всихати через те, що праву притоки річки Березнегувата, яка його живить, знову ж таки розорали. Ліва ж її притока, яка також мала б наповнювати лиман, потрапляє у рукотворний ставок. І ніхто не подбав про те, щоб Березнегувата могла витікати звідси, розповідає представник Товариства охорони птахів Михайло Листопадський. Проблему можна вирішити таким образом, що будуть і овці цілі, і волки ситі. Излишня вода із цього пруда повинна спускатися вниз далі по балці і попадати в лиман, гідрорежим которого в такому случае буде знаходитися в оптимальному состоянии. Обласні екологи вже розробили проєкти відновлення Булахівського лиману. Наголошують, робити це треба комплексно. І річки оновлювати, і землю рятувати, каже представник громадської екологічної ради Дніпропетровської облдержадміністрації. Відтак, передусім, чиститимуть, каже, заплави річок Бик та Самара, які теж наповнюють лиман. Говорить, ці роботи вже розпочали. Далі розбиратимуться з фермерами, які незаконно зробили з пасовищ ріллю. Цього не можна було робити ні в жодному разі. І весь цей ґрунт, родючий шар, змило у річку. Наразі весь цей ґрунт будуть піднімати і видаляти на карти на мулу. Ну, а подальшому задерновувати береги. У фермерів поля забирати ніхто не буде. Вони мають задернувати все це, можуть багаторічними, можуть задернувати якимись лікарськими травами. Щоб привести все до ладу, роботи на років 3, говорить Терещук. Адже з фермерами, які не погодяться добровільно засіяти свої поля травами, доведеться судитися. Загалом же, за прогнозом Миколи Терещука, Булахівський лиман вдасться відновити років за 10. Проте таким, як раніше, каже, він вже не буде. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.